ДБР оголосило про підозру трьом особам, які переправили народного депутата України Артема Дмитрука через державний кордон до так званого Придністров'я. Працівники ДБР провели масштабні оперативно-розшукові заходи та зібрали великий масив доказів. Правоохоронці допитали свідків, здійснили аналіз голосових та інтернет-з'єднань мобільних операторів зв'язку, вивчили маршрути руху абонентів, які були залучені до схеми. В результаті правоохоронці встановили, що 23 серпня Дмитрук перетнув кордон України у напрямку Республіки Молдови в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка. Операцію ретельно спланували та організували. Депутат виїхав з Києва в напрямку Одеси близько першої години дня. За кермом автомобіля перебувала інша особа. Пізніше Дмитрук вийшов з машини на трасі Київ-Одеса поблизу одного з населених пунктів Розділянського району Одеської області. Після цього нардеп-втікач пересів до іншого автомобіля, де за кермом перебував вже інший фігурант, а також організатор схеми. Близько 9-ї вечора Дмитрука було доставлено до кордону, після чого він пішки втік з України. Наразі встановлені всі особи, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців, як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатор має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Я додам, що організатор та один з фігурантів наступного дня також втекли до так званого Придністров'я. Загалом було оголошено про підозри трьом учасникам схеми. Двом заочно, іншого ж фігуранта успішно затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. Друзі, нагадаю, РВК Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.